танкісти кермує, бо так. Бачиш, ну, у нас просто дуже правильний підхід був нашій тренувальниці, нас обучало того, що ми еліта. Ти маєш бути прикладом того, який ти маєш бути. Ми приїжджаємо на блокпост, люби приїжджає танчик, все. Пацані вже такі, плюс 50 впевненості до цього, є танк, все класно. В одному танку екіпажі? Троє чоловік. Командир танка, навідник і механік еліта. Навідник. Навідник – це той, що стріляє з танка. Сім'я військових майже, от, ну, з діда-прадіда в мене, тому що в мене прадід закінчив війну. В Манчжурі я аж перейшов всю війну. Берлін брав, звільняв Україну також. От. І плюс дідусь військовий, батько військовий, двоюрідний брат військовий, офіцер зараз служить. Ото також був, ну, вже померший дядько, він також в міліції служить. Тобто у нас все така сім'я, в принципі, знаєш, військовослужбовці. Тобто це нормальна сімейна традиція, щоб син пішов в армію. От. І також, а потім вже попали в зону АТО з всякими цими цирками, переїздами, коли весь танк, вся башня забита набоями, ти просто сидиш зверху на цьому танку, знаєш, як муляж. Я не знаю, ту колону, якщо б розвалило, це була б біда, бо це саме натуральне, тому що ми б в цей танк просто не влізли фізично. А вже от з Маріуполя почався такий саме натуральний цирк. Ми мали стояти майже до кінця там, за зоном місця, наші деякі пару танчиків стояли. І тут нас беруть, знімають ці танки з Маріуполя, перекидають нам в Росівку. Там, де стоїть 72-га бригада, тоді і ще 24-ка. І ми пішли брати оцю участь в авантюрі по перекруттю російського кордону, де ми дуже удачно попали в одне кільце, потім в друге кільце. Спочатку все було не так погано, а потім не так радужно. От, і там же на цьому териконі відбулися ці ж самі події з хлопцями з 51-ї бригади, з реактивщиками. Ну, не реактивщиками, а артилерістами. Це де? От, це здача в полон. Тобто вони були так само на цьому териконі, тобто це все я бачив на власні очі. То зразу, знаєш, такий от вопрос, в принципі, настигає, чого я не здався, тому що я був з ними. Да? Ну, теж така ситуація, що в нас був момент, що наші ребята були на іншій позиції. Ми просто от, їхня здача в якійсь мірі, вона нам трошки розв'язала руки, тому що нам дала можливість відійти на позицію до 72-ї бригади, з'єднатися з нашими танкістами 51-ї бригади. І вже ми отакою організовою колоною всі нормально виходили. Тобто, бачиш, ну як, такого командування взагалі не було. Була повна анархія, ніхто не знає, що робити. За той день, коли ми просили цього наказу відійти, тому що нас залишилось на позиції 20 чоловік, до мене перезвонили особисто, генерально, напевно, штук 10. І кожен мені розказував, тримайтеся, підмога йде, все буде класно. Відтоді ми відійшли від цієї позиції, тиждень до цієї позиції ніякої підмоги не було. Тобто люди, знаєш, на таке відношення було, як до худоби. Коли на 72-ї позиції прийшли, в нас просте питання було, кажу, о, ви ще живі? Ну, таке, знаєш, здивування, типу, о, класно, ви прийшли. Там, молитви дуже сильно вирішували, тому що було реально багато ситуацій, яких, ну, такі, вони, знаєш, якісь, можна сказати, ну, чудо реально. Те ж саме, от бій на 24 число, після нього стала ситуація, коли нас за ніч перекрашили майже половину блокпоста. Міномет прилетів, дуже удачно прилетів. Спочатку тоді були всі 300, один хлопчинка тільки потім помер. От. І виходить така ситуація, що переді мною стоять 4 хлопці, прилітає міна, всі вони 4 300, я один ззаду стою в одній футболці, я цілий. Ми пригаємо в окоп, в мене всі вокруг море крові. Щось комусь там відірвало, що ще, я стою один ціленький, але без бронежилета, без нічого. Мій екіпаж сидить, їсть на лавці, відходить буквально 200 метрів, те місце, де вони сідали, прилітає міна. Тобто, ну реально, знаєш, диво просто, там 5 секунд, 20 секунд тут різниця. Також от був у нас душ, там висіла плакат Насті Кам'янських. Все обстріляно, Настя Кам'янська не обстріляна. Ну, бачиш, якісь такі цікаві речі на цій війні відбуваються. Ну, немає якоїсь такої гордості. Такого, ну, що я класний пацан, я відвоював, ну, напевно, ні. Ну, не знаю, всі друзі, що мене знають, вони бачили, що я доволі скромно прийшов, типу, з війни. Ну, спокійно розказав, адекватно, як це все було, і, ну, далі почав жити, тобто я на цьому якось не зупинявся. Ну, воно мені багато що дало, це да, тобто якоїсь такої, знаєш, гордості, пихи тим, що я атошник, в мене немає, типу. Багато що дало усвідомити, це дається, ну, хороший життєвий урок був. Тобто я розставив правильно свої пріоритети, я знаю, що я зараз точно хочу. Напевно, до війни, знаєш, я був справді такий хлопчик, зараз трошки. Ну, типу, виглядає далі, напевно, як хлопчик, ну, в голові ж, напевно, мужчина. Я ніколи не думав, що от іменно якесь таке відчуття гордості буде, коли ти дивишся на український прапор. Ну, це круто, от я не знаю, як це пояснити. Для мене раніше не заходить, ну, класний прапор у нас, ну, жовто-блакитний, ну, гарний. А от коли він на техніці, коли це якась така бойова обстановка, коли ти їдеш по цьому селі повному сепаратистів, він на тобі висить прапор, блін, ну, це круто.
От таке, знаєш, такий от островок України проїжджає по цьому ЛНР, ДНР, і от, напевно, це от усвідомлення давав цей прапор. Якась така, іменно, знаєш, на цих територіях дуже важливо було такі речі елементарні, як українська мова, якою до тебе говорять, да? Якісь люди, які приходять з фенічкою, наприклад, того ж самого прапора, з невеличким грибом, там, колончиком на шиї. Якась така ідентифікація того, що ти українець, і от саме, ну, тому що, хоча, знаєш, воно це Донецьк-Луганськ, але воно якось приймалось доволі вороже. І оці от такі маленькі символи, вони якось так нагадували, що так, це твоя справа, ну, це твоя рідна земля, за це ти воюєш, навіть за той самий прапор. Під ним ти, в принципі, йдеш бій, під ним ти можеш померти.